Замітають опале листя, прибирають сміття, пожовклу траву та зів'ялі квіти. Так проходить осіння толока біля пам'ятного знака в Кам'янську. Ініціювали захід депутати з команди міського голови Вадима Бойченка. До толоки долучилися десятки містян. Одна з них, пані Ольга, розповідає, люди прибирають із задоволенням, багато хто приходить із дітьми. І лад у рідному селищі наводять всі разом. Нужно, чтобы поселок был ярче, чище, красочнее и дружнее. Люди общаются, все друг друга встречают с добротой, с улыбкой. Как бы, ну, мне кажется, что да, обязательно надо такие мероприятия проводить. Не только для того, чтобы было чисто, а и для того, чтобы было дружно. Осіннє прибирання також виховує молодь, вважає депутатка Лариса Мамаєва. Навчає берегти природу, цінувати чужу працю та допомагати старшим. Те дети, которые придут вот убирать вот около памятника, уже никогда сюда не придут мусорить. И это и воспитание поколения, и в то же время люди сплочаются рядом и становятся дружнее, и от этого жизнь становится только лучше. Такі толоки у селищі проводять щонайменше раз на 3 місяці. Жителі часто й самі ініціюють заходи, додає голова Кальмівського району Олександр Царьок. Это в том числе и ответственность самой громады, потому что, как говорится, не там чисто, где убирают, а там, где не ссорят. Это в первую очередь. Ведь не вопрос только в одной работе, вопрос в общении жителей, в общении поколений жителей поселка, передача каких-то знаний, воспоминаний. Анна Приходько, информационная программа «Дзеркало».